Пожежа в соборі Паризької Богоматері, яка тривала 12 годин, сколихнула весь світ. За кілька днів було зібрано мільярд доларів. Та експерти стверджують, що на відбудову знадобиться кілька десятків років. Нідерландська компанія запропонувала відновити собор всього за 5 років за допомогою 3D-друку. Для демонстрації можливостей інженери створили одну зі зруйнованих гаргуль. У роботі використали суміш вапняку та попелу, який знайшли після пожежі. Ці матеріали стали основою статуї. Архітектори вважають, що в такий спосіб можна створити майже ідентичну сировину і відновити Нотр-Дам в його первісній красі. Оригінал краще за будь-яку бездоганну копію.